Купи зустріч з людиною, подаруй тварині шанс. Таке гасло благодійного аукціону. В Івано-Франківську його організували активісти Дому Сірка. Це товариство, зокрема, опікується притулком для собак в Павлівці Тисманицького району. В соціальних мережах кожен має можливість придбати зустріч з людьми. Стартова ціна – 10 гривень. Ці гроші організатори аукціону спрямують на підтримку чотирилапих. Ми хочемо всі виручені кошти передати на стерилізацію. Тобто ми стерилізуємо собак, ми хочемо стерилізувати всіх собак в притулку Павлівка, бо вони там не стерилізовані, хоча по всіх паперах всі собаки мають стерилізацію. Наскільки ми знаємо, там стерилізовано із 90 собак тільки 30. Івано-Франківець Денис уже зареєструвався учасником благодійного аукціону. Ініціативу Дому Сірка підтримує. Соціальні мережі має намір познайомити з людьми, небайдужими до братів наших менших. Хочеться зустрітися з людиною, яку я собі вважаю, що дійсно варто з нею зустрітися. І друга причина – це, звичайно, допомогти безпритульним тваринам, кішкам та собакам, і також в Павлівку, щоб там це стерилізацію провели. Благодійний аукціон триватиме впродовж червня. Для нього актуальним є вислів Антуана де Сент-Екзюпері. Ми відповідальні за тих, кого приручили. Ольга Гриців, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.